Білоруські військові не беруть участь у бойових діях за межами України. Про це заявило Міноборони Білорусі у вівторок, 28 лютого. Там зазначили, що білоруські військовослужбовці виконують завдання відповідно до плану підготовки збройних сил за призначенням у навчальному році лише в межах кордонів Республіки Білорусь та участі у спеціальній військовій операції на території України не беруть. Зазначили також, що можливе пересування білоруських сил не означає, що вони вирушають до. України. України мовляв, переміщення техніки та особового складу є звичайним процесом. Нагадаємо, 28 лютого у генштабі зсу повідомили, що окремі підрозділи зі складу найбільш боєздатних з'єднань збройних сил Білорусі розпочали переміщення до державного кордону України на Волинському напрямку.